перш ніж я почну, я хотів би визначити першочергове завдання. Тобто питання організації дорожнього руху та оптимізації дорожнього руху – це більш широке питання. Ми зараз переходимо до нових систем планування. Це в першу чергу управління мобільністю. Чому є така потреба? Тому що якщо раніше при плануванні там міст, транспортних потоків та таке інше робився акцент в першу чергу на транспорті або на організації, скажімо так, на керуванні дорожнім рухом, то зараз акценти дещо змінилися, і зараз акцент на людині. Тобто, якщо коротко сказати, то нам необхідно забезпечити максимальну ефективність в місті при переміщенні від точки А до точки Б. Зараз головне завдання – це розробка плану сталої мобільності міста та впровадження транспортної моделі, тому що без сучасних систем планування ми, скажімо так, будемо завжди приміняти таку реактивну модель управління. Це потреба є, і я за останній місяць провів, майже прийняв участь в двох нарадах Міністерства інфраструктури, в тому числі і на рівні держави, там є деякі певні вимоги щодо розробки цих планів, тому що, наприклад, в державних програмах та в програмах за участю міжнародної фінансової допомоги вже неможливо буде прийняти участь, якщо у нас не буде таких документів. Також хочу такий короткий момент позначити, що з точки зору економіки мобільність – це базис економіки міста, тому що коли хтось переміщується по місту, то хтось за це платить реальні гроші. Або це бізнес, або підприємці, або сама людина, або держава, або місцеві органи самоврядування. В своїй роботі ми базуємося перш на все це на аналізі безпеки руху, тобто ми збирали активно дані. У нас на сьогодні є така досить подробна карта місць концентрації ДТП, тобто за 3 роки у нас є повна інформація щодо ДТП, які проходили в місті. Ми проводимо збір даних, аналіз щодо мобільності міста. Наприклад, нещодавно в рамках технічної допомоги проєкту «Міський громадський транспорт» французька компанія «Еджес» надала нам дані щодо зовнішньої мобільності. Тобто інформацію, скільки людей щоденно приїжджають до Одеси і виїжджають. І коли ми побачили ці дані основані на даних мобільних операторів, то ми побачили, що зовнішня мобільність досить велика. Я наведу зараз такі цифри, що близько 20% складає зовнішня мобільність. Тобто близько 200 тисяч людей щоденно приїжджають до Одеси і виїжджають. Якщо казати про міські райони, про приміські, то близько 150 чоловік щоденно приїжджають і виїжджають. І це накладає те, що нам необхідно вже планувати якісь в'їзди і починати вести діалог з тими прилеглими ОТГ, які зараз існують на межах нашого міста. Щодо проєктів, ми почали з проспекту Небесної Сотні, вулиці Академіка Глушка, такий невеликий… Сергій Миколаївич, я не почув, 150 тисяч людей? 150 тисяч людей щоденно, за даними… Тисяч. Перше таке новацію ми почали з вулиці Перехрестя Небесної Сотні, вулиці Академіка Глушка. Я знаю, що це таки дуже напружений вузол. З одного боку може показатися, що це таки незначні зміни, а з іншого ми зробили дуже великий крок. Чому? Наприкінці листопада 2020 року вступив новий стандарт, держстандарт безпеки дорожнього руху, яким мінімальна ширина смуг стала можлива 2 метри 75 сантиметрів. До цього ми не звужували смуги, а застосовували це звуження тільки для організації лівих поворотів, яке було там у нас в Одесі розпочато близько 10 років тому. І ми застосували, так як у нас була досить складна ситуація щодо лівого повороту на проспект Глушка, на вулицю Глушка, ми застосували за рахунок звуження смуг до 2,85, застосували практично з 2 смуг поворот. І це показало досить гарні результати. Ми бачимо, що навіть грузові вантажівки без перешкод можуть
поворачувати там наліво. Тим самим ми для цього напрямку вже розгрузили рух. Зараз є плани щодо додаткової полоси з боку Таїровського кладовиська, але це не наша зона відповідальності. Ми ведемо перемовини з облдержадміністрацією та службою автомобільних дорог. За моєю інформацією, зараз вони готують там проєкт. Таке ж звуження ми застосували на проспекті Небесної Сотні, тобто як три ряда, які прямували прямо, вони так і залишилися, ми додали ще один ряд, який дозволив там без перешкод поворачувати направо. І це показало такі досить цікаві результати. І перший результат, висновок, який можна зробити, що необхідно проводити аудит вулично-дорожної мережі і робити оптимізацію їх ширини. Ми застосували такий пілотний проєкт на вулиці Люздорської дороги, від третьої станції Люздорської дороги по вулиці Краснова. Коли ми провели замір ширини проїжджої частини, вона виявилася близько 12 метрів. І ми за рахунок звуження смуг до 3 метрів, 0,3, до 30 сантиметрів, вдалося нам нанести велосмугу шириною 1,8 метра. І тим спочатку так воно казалося, що не буде такого гарного ефекту, але коли ми побачили результат, то ми по суті отримали, з'єднавши через вулицю Краснову з існуючою велодоріжкою цей маршрут, ми отримали по суті новий веломаршрут в місті довжиною 3,1 кілометри. Крім того, ми було запроваджено нову схему організації дорожнього руху, тобто вулиця, площа Толбухіна, вона така дуже складна. Ми оптимізували її щодо полос, щодо смуг руху, тому що коли ми проводили аналіз, то значна кількість ДТП це була пов'язана з таким перестановкою. Там були такі пошкодження від бокових ударів та таке інше. Тобто за рахунок того, що ми зараз чітко впорядкували рух, за счет цього ми плануємо, що кількість ДТП буде значно зменшена. Якщо казати про безпеку дорожнього руху, то умовно можна розділити її на два блоки. Перший блок – це все, що пов'язане зі швидкістю і з культурою водіння. А інший блок – це інженерні рішення. Тут якраз ми застосували такі інженерні рішення, щоб запобігти хаотичним перестроюванням. Були впроваджені такі пристрої зліва, ви бачите, це делініатори, а також була вперше така застосовано такий пристрій, як сигнальна тумба. Тим самим ми чітко розділили там по полосам транспортні потоки. Крім того, такий дуже цікавий проєкт, про нього много казали, це перехрестя, організація кругового руху на перехресті проспекту Добровольського та вулиць Заболотного. Ще за радянських часів там було організовано такий круговий рух, але потім, згодом, ми перейшли на регулювання там світлофорними об'єктами. Але за рахунок того, що по цьому напрямку їхало дуже багато вантажного транспорту, який прямував до порту, у нас там були постійні проблеми як з безпекою дорожнього руху, так і зі станом дорожнього покриття. Ми спілкувалися, проводили сумісні наради з управлінням дорожнього господарства, і було запропоновано там відновити кругове перехрестя, але фахівцями комунальної установи СМЕП запропонували такі більш модернізоване кругове перехрестя, яке називається турбоперехрестя чи турбокільце. Турбокільце, воно модернізоване кругове перекрестя, яке відрізняється від звичайного тим, що рухи смугу розполагаються не концентричними кругами, а в вигляді таких рукавів, які дозволяють воді чітко зайняти свою полосу за мінімумом конфліктних точок і перестроїтись туди, куди йому потрібно. Такі перехрестя вперше почали застосовуватися в Нідерландах. Ефективність цих перехрест на 12-20% вище за пропускною здатністю, ніж звичайних. І ми побачили, що ця модель, вона працює.
Отак це виглядає, тобто справа, ви бачите, як було до цього зі світлофорним регулюванням. Зараз ми, по суті, зменшили вирогідність лобового зіткнення. Необхідно ще вирішити питання щодо безпеки пішоходів, ми про це знаємо. У нас взагалі, що стосується пішохідних переходів, близько 667 нерегульованих пішохідних переходів. На нашу думку, вони всі повинні бути підсвітлені і забезпечені там необхідними сучасними засобами безпеки дорожнього руху. Зараз ми також моніторимо це перехрестя. З моменту вводу, а введено воно було 9 липня, практично там відсутні були пробки. Пробки виникли тільки зі складною погодною ситуацією, коли вантажний транспорт прямував до порту, і нам прийшлось втручатися в цю ситуацію. Ви підготували розпорядження щодо заборони в'їзду вантажного транспорту, і потім ми вже якось розгрузили це. Також аналогічна схема з турбокільцем була запущена на площі Незалежності. Зараз є таке дуже важливе питання вирішити з безпечністю пішоходів. Ми проводили експеримент і вимикали світлофорні об'єкти на сутки. Дійсно, там такі були досить гарні результати, коли проїжджаємость цього перекрестя, по суті, підвищилась. І зараз у нас є такий план, тобто я розпочав з перехрестя вулиці Глушко та проспекта Небесної Сотні. Зараз у нас чіткий магістральний шлях від по Глушко, по Люздорській дорозі, через вулицю Толбухіна і до Краснова. Тобто, якщо ми зараз є план зробити на 7-й Люздорській дорозі, також впорядкувати цей рух за допомогою турбокільця, також у нас є досить така складна точка, це перехрестя вулиці Львовської та Довгої, там ми плануємо встановлення світлофорного об'єкту, і ми значно розгрузимо цей магістральний шлях від спального району. Також ми звертаємо увагу, я вже казав про державний стандарт, звертаємо увагу на інновації. От ми плануємо, вже вони є в наявності, встановлення в тестовому режимі таких засобів заспокоєння руху, як берлінські подушки. Це такий модернізований лежачий поліцейський, але якщо там проїжджає автобус чи легковик, він має таку модернізовану форму, то автобус зовсім пропускає між колістом і легкова автомобіль, якщо він їде з соблюдінням швидкісного режиму, то він не відчуває її. Ми пропонуємо зараз в качестві пілотного проєкту на площі Дерев'янки вже розроблена схема організації дорожнього руху. Там була така проблематика, от ви бачите, кругом позначена, де берлінські подушки будуть встановлені, там постійно збиралися дріфтери. І ми плануємо, що на, по суті, траєкторії дріфту встановити ці подушки, щоб запобігти цим, скажімо так, порушенню цих правил дорожнього руху. Зараз вже схема направлена до патрульної поліції. Ми їх закупили в Польщі в кількості 2 штук. Зараз хочемо побачити, як саме качество цього матеріалу, як воно там буде себе вести на наших вулицях. Я думаю, що цей досвід необхідно впроваджувати на інших містах. Крім того, нещодавно, Геннадійович, ми з вами проводили нараду з заступником міністра МВС Антоном Геращенко. МВС дуже так нам допомагає в питаннях безпеки дорожнього руху. У нас є дуже багато учасків дорожньої інфраструктури, де провокується там перевищення швидкості. Тобто ці такі широкі вулиці, де швидкісний режим постійно перевищується, за рахунок цього ми маємо високу ступінь концентрації ДТП. Зараз спільно з патрульною поліцією, Міністерством внутрішніх справ планується встановлення в місті 10 камер автоматичної фіксації швидкості. Коли зараз вже проводяться технічні такі роботи щодо їх встановлення, коли ці камери будуть встановлені, ми будемо затверджувати
їх локації рішенням сесії Одеської міської ради. І ми сподіваємося, що коли порушники будуть чітко знати міста встановлення камер, то ми приберемо там ту кількість ДТП, яка існує, з цих шляхів та перехресть. Крім того, була інформація щодо, чому нам ці камери вигідні. Тому що зараз вже є законопроект щодо того, щоб 30% від штрафів за порушення правил залишати в місцевому бюджеті. І я впевнений, що ці кошти можуть бути подалі направлені на те, щоб наше місто становилось безпечним. Крім того, не забуваємо про такі деталі, це комфортний рух пішоходів. Вже декілька місяців в Одесі працюють такі системи, як Smart Crosswalk, тобто багато людей дуже зараз, навіть не піднімаючи глаз на світлофори, там знаходиться вся увага прикована до смартфонів, і наша комунальна установа СМЕП запропонувала таке рішення, як встановлення LED таких ліній, що, ну, по суті, дублюючих сигнали світлофорів. І навіть посол Великобританії Мелінда Сімонс, коли вона перебувала в Одесі, вона відмітила така дуже цікавість цих рішень і написала про це в своєму твіттері. Ми зараз налагодили роботу інспекторів, це дуже теж такий важний інструмент щодо створення мобільності. Інспектора на сьогодні дозволяють дуже ефективно, по суті, забезпечувати проїжджаємість наших шляхів. У нас вже є приклади, де ми досить довго працювали, наприклад, напроти Мускомедії, де була парковка «Йолочкою». Ми там досить довго працювали, щоб зробити так, що люди почали паркуватися вдоль. Тим самим це перехрестя, по суті, розгрузилося. Якщо наводити в цифрах, то в 2020 році інспекторами, їх, правда, було менше, було складено практично 35 тисяч матеріалів. Вже за півроку цього року ми склали 38 тисяч матеріалів, і за півроку вже до бюджету міста було перечислено близько 9 мільйонів гривень. За весь 2020 рік було перечислено 7 мільйонів 359. Тобто зараз ми плануємо цю роботу, скажімо, оптимізувати. Зараз у нас є чітка така структура, плани щодо роботи. Тобто у нас є маршрути, де інспектора працюють. Це в першу чергу зелені зони, центр міста, побережжя від вулиці Генуезька, тобто там, де ми бачимо таке скопичення транспорту, вони відпрацьовують і є результати. Також такий дуже цікавий проєкт. Я був теж в Києві, і дуже багато людей там, наших колег з інших міст, цікавилися цим проєктом. Це пішохідна зона наша. На сьогодні ми вже маємо такі явні результати. Кількість авто практично зменшується в вихідні дні на 70%, до десь 270-300 авто. Наша лабораторія міська департаменту екології виїжджала, проводила практично місяць вимірювання повітря. Тобто ми бачимо, що забруднення повітря в центрі міста в період дії пішохідної зони зменшується в два рази. Крім того, зменшується рівень шуму. Тобто це досить цікавий експеримент, і він вже такі дає свої плоди. Ми постійно опрошуємо, в тому числі рестораторів, ательєрів. І зараз йде така трансформація, в тому числі в культурному та соціальному напрямку. Найближчі плани – це продовжити таку ж системну роботу щодо оптимізації руху. Тобто ми зараз робимо не точні якісь такі вплив, а ми беремо такі великі магістральні шляхи, які зараз забезпечують проїжджаємось, наприклад, зі спальних районів до центру міста, і проводимо оптимізацію по цим напрямкам. Також ми плануємо системні речі робити. Найближчим часом ми будемо оголошувати тендер щодо
впровадження транспортної моделі міста. Перший етап він передбачає збір початкових даних для того, щоб ця модель працювала. Крім того, найближчим часом ми знову повертаємося до магістрального шляху. Це Миколаївська дорога. Зараз ми подали свої пропозиції щодо фінансування. Я думаю, що ми зробимо оптимізацію перехрестя біля Молодої гвардії за рахунок введення другої реверсної смуги. І тим самим ми полегшимо, зробимо комфорт для наших містян щодо переміщування по місту, а також підвищимо безпеку.